приводять коня до хати, колядують і танцюють з незаміжніми дівчатами. Що зі мною не так? Збірку життєвих історій письменник видав під час повномасштабного вторгнення. Юліана Туницька здобула золото на юніорському чемпіонаті світу в Австрії. Засівання з конем розпочинають у сільському клубі. Кінь Карий виконує цю роль вже 18 років. Його готують з вечора. Спочатку коня тренують, щоб тварина не боялася ходити по сходах. Далі Карий має звикнути до музики. Після цього тварину годують і дають відпочити. Дземану цього року виповнюється 14. Його вперше взяли ходити з конем. Він у групі музикантів, грає на тамбурині. Мені саме те, що мене старші беруть вже з такого малого віку ходити і довіряють мені грати вже на інструментах з ними. Треба його погладити, карий, і він тоді успокоюється. Але перше, як ми вивели його на двір, щоб мити, він дуже сильно брикав, скакав, що цей, що перше не хотів митися. Опівночі Карого вбирають. Хлопці плетуть йому вінок з хвої, прикрашають колосками та гронами калини. Такий вінок символізує достаток, каже один з хлопців Олександр Данцевич. Також Карому зав'язують дві хустини. Колись, коли виходила дівчина заміж, їй все в'язали хустину, так і залишилось воно тут. Коли кінь готовий, хлопці вирушають до незаміжніх дівчат. Цього року мають обійти 20 хат, каже музикант Андрій Облещук. Він ходить з конем вже 7 років поспіль. Традиція ця є вже дуже старовинною, ще наші діди, прадіди ходили, і так воно передавалося покоління в покоління. І далі ми продовжуємо цю традицію, підтягуємо молодь. Звідки ця традиція пішла, ніхто не знає, але знаємо точно, що кінь в цій традиції символізує символ мужності, символ здоров'я, символ працелюбства. І тобто таким чином ми розносимо по оселях силу мужності і силу здоров'я. Перед тим, як зайти до хати, музиканти на подвір'ї грають марш. Далі просять дозволу завести коня. Андрій розповідає, ходять до дівчат, яким виповнилося 15 років. До Марії Герасимчук з конем прийшли вперше. Для мене зазначає, що, напевно, я вже виросла. До мене вже приходять з конем, це означає, що скоро я покину свій дім. А це оселя Марії Куриляк. Першим до хати заходить засівальник. Зичу сили і гаразду, щоб пронести цю біду. Зичу урожаю в полі, статків в хаті і в стодолі. Потім кінь виходить на двір, а хлопці танцюють з незаміжньою дівчиною. Музиканти грають вальс і польку або фокстрот. На прощання колядують, а дівчину виводять з хати. На подвір'ї садять на коня і вивозять за ворота. До мене вже йдуть як четвертий раз, четвертий рік. Традиція дуже гарна, мені подобається. Напевно, тільки в нашому селі є таке. Дівчина виходить з дому, її виводять за браму, щоб вона одружилася. Засівають з конем у вістрі до ранку. За словами старости села Михайла Куриляка, традиції дотримуються понад 100 років. Хлопці прийшли до внучок Дарії Остапчук. Жінка розповідає, пам'ятає, як парубки з обрядом приходили до неї. До мене приходили, потім мої сини, мало старшого, потім молодший вже ходив, а потім вже до дівчат моїх приходили, а зараз вже до внуків приходять. Моя бабця говорила, що ще до неї приходили. Тут дуже ця традиція в нас давніх давен заведена. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопільщина. Письменник Андрій Любка приїхав до Тернополя, аби презентувати нову книгу «Щось зі мною не так» та поспілкуватися із читачами. Роль письменника полягає в тому, щоб висловлювати те, що інші теж відчувають, але не можуть висловити, що це у всіх так. Кожен з нас має рідних, близьких, чоловіка, батька, брата, кума, найкращого друга, колегу з роботи, хто служить. Кожен з нас, напевно, був на похороні.
Ми далі вдаємо, ми от наносимо цей макіяж і усміхаємося, і живемо, ніби живемо, але ми вже не такі, як були колись. Ця травма всередині нас. Один із тих, хто прийшов на зустріч, тернополянин Георг Міллер, каже, хоче познайомитися із письменником. Дуже цікава книга, прочитав її, дуже цікаво, і вирішив прийти, познайомитися з автором. Чув, ця книга була під час війни написана, і думаю, це варто того, щоб прийти сюди. Нову книгу Андрій Любка видав минулого року під час повномасштабної війни. Це збірка короткої прози, життєвих історій. Він прочитав епізод із книги. Чому ви думаєте, що свідкам Єгови не можна пити? Адже Єгова створив усе. І нас. І цей світ. І коньяк. Якби ви обрали шлях спасіння, то отримали б вічне життя, що було б сповнене насолод, які нам дарує Творець. Пий до схочу, радій і слав Єгову. Ось і все. Продовжував агітувати мене старець. Подумки я відзначив, що ця релігія, принаймні ліванська її інтерпретація, не позбавлена сенсу. Але вголос промовив. Не впевнений, що це буде рай. Уже після другого дня пий до схочу, мені не те, що славити Творця, а й жити не хочеться. Це справа тренування і звички, сказала пані і залилася сміхом. Ніна Матвійчук приїхала із Великого Глибочка, розповідає вона шанувальниця творчості Андрія Любки. Я слідкую за цими подіями, насправді я кохаюся в літературі і я є фанаткою Андрія Любки, його гумору, його поезії. Після спілкування з читачами Андрій Любка підписував книги для них. Ірина Брунда з Чорткова привезла на підпис автору три книги. Серед них «Щось зі мною не так», каже, уже встигла її прочитати. Я Даша Зливиця, яка її вже прочитала, всі 50 текстів. Дуже дякую за гумор, зараз цього гумору бракує реально. За ті дрібнички спогади, які автор висмикує і приносить нам отак, щоб ми бачили те прекрасне життя, що ми минаємо. Андрій Любка розповідає, спочатку сумнівався, чи потрібно під час війни робити такі зустрічі з читачами. Я думав, що це не треба. Чесно кажучи, я мав цю пропозицію ще із вересня, але я відмовлявся весь час. Мені здавалося, що це зайве зараз. Але я побачив, скільки людей приходить, я зрозумів, що це треба. Що це треба не мені, не видавництву, це треба людям. І це додає нам такого вже минулого відчуття нормальності. Ця зустріч – один із заходів літературного проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні». Під час нього Андрій Любка презентував свою книгу ще в Чернівцях, Харкові, Києві, Івано-Франківську та Львові. Реалізують проєкт за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У 52-річного жителя Копичинецької громади правоохоронці виявили вогнепальну зброю та боєприпаси, повідомив начальник сектору управління карного розшуку Нацполіції області Олександр Смоляров. За його словами, у чоловіка знайшли револьвер, карабін, дві мисливські рушниці, бойову гранату, майже 80 боєприпасів до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Від коментарів він відмовився. Працівниками карного розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї. В поточному році вже вилучено дві одиниці нарізної зброї, три одиниці переробленої вогнепальної зброї, 400 грам тротилу, 130 набоїв різного калібру до неї. Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потрапляння на територію Тернопільської області зброї військового зразка з місць проведення бойових дій. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. За це передбачено позбавлення волі від 3 до 7 років, каже Олександр Смоляров. Кременчанка Юліанна Туницька стала чемпіонкою світу санного спорту серед юніорок. Змагання відбувалися в австрійському місті Блуденц. 19-річна спортсменка в особистих заїздах стала кращою серед 33 санкарок світу. Її час – 1 хвилина 4,723 тисячних секунди. Це на 0,211 тисячних секунди швидше від найближчої суперниці австрійки Барбари Алмаєр. Підготовка тривала два тижні. Насправді, ближче до змагань, за 4 дні до змагань, десь так ми вже орієнтувалися, що можемо показати досить хороший результат. Задача була
виступити на свої сили, психологічно підготуватися і показати якраз все те, що надбали на тренуваннях. Досить хороший результат для Юліани. Я знаю, що її праця вчора була нагороджена. Ми мали можливість почути гімн України і щиро подякувати своєю перемогою нашим хлопцям, які захищають нас. Також на цих змаганнях Юліана Туницька разом з Даниїлом Марціновським та дуетом Вадима Микієвича і Богдана Бабури здобули срібну нагороду в естафеті. Свято календарно-обрядового фольклору «Нова радість стала» відбулося у Тернополі. На театральному майдані зібралися близько 500 тернополян та гостей міста, розповіла директорка обласного департаменту культури та туризму Світлана Байталюк. На свято приїхали художні колективи з усієї області. На сцені Лемківський народний хор Монастирського палацу культури. Підтримуємо наш етнос український, нашу культуру лемківську, ну, доносимо до людей нашу культуру, берігаємо традиції наші. Студенти та викладачі Галицького фахового коледжу пригощали усіх різдвяною кутею. Її приготували 200 літрів, розповіла директорка закладу Марія Бабюк. Традиція всього українського народу на Різдво – це і куча, це і перша наша страва, це наш оберіг. Працівники тернопільських бібліотек облаштували на Майдані фотозону. На одній із символічних ялинок – листи побажання для українських воїнів. Авторка проєкту Людмила Бойко розповідає. Це бібліотеки робили майстер-класи, в яких дітки писали листи до воїнів. І суть цієї пані в тому, щоб кожен прийшов, подивився, почитав оцей лист, і потім згодом ми ці листи будемо відправляти на передову. На захід разом з мамою прийшов Володимир Коломоєць з Маріуполя. Я прийшов сюди, щоб знати, які звичаї є на Західній Україні. Ну, в Маріуполі ми ніяк не святкували, взагалі ніяк. А тут ми відкрили там святковий стіл в нас був. І ще я знав звичку калядувати, я не знав. У заході вперше взяли участь військовослужбовці Національної гвардії Тернополя. Гей повстане скоро, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, твій народ відродився. І повстане знов країна, вільна, сильна і єдина. Ми хотіли якби показати людям і важливість самого духу українського народу і підтримку цим самим виразити нашим побратимам, які зараз знаходяться на передовій і боронять нашу державу. Також під час заходу збирали гроші на придбання безпілотників для бійців 44-ї артилерійської бригади, які боронять Україну, розповіла Світлана Байталюк. Це частина нашого мистецького бою за Україну. Тому важливою складовою цієї акції, цього проєкту є збір коштів, який ми сподіваємося завершимо. Збір коштів на Валькірію, 3 комплекси Валькірії, загальна сума це є 2 мільйони 400 тисяч. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.